Спитай мене, чому іноді лють душі в моїй душі. Спитай мене, чому часом пишу такі сумні вірші. Тому що я без тебе не тямуся, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Тому що я без тебе не тямуся, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Милий, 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 та ти навіть хоч від мене ні на міліметр. Милий, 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 та ти будь зі мною навіть хоч від мене ні на міліметр. Чекають на своїх рідних. Можливо, люди в вікнах і не пишуть вірші, але вони знають, що таке вір. А чому можеш мене запитати? Тому що я без тебе не тямуся, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче. Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Милий, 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 та ти